Ви на українській землі. Ми знаємо кожного. Хто з вас отримав паспорт, отримав якісь гранти від Мадяр. Запам'ятайте, ми прийдемо до вас. Ми повсюди. Ми скрізь. Ми знайдемо вас. Ми знаємо, де ви працюєте, де ви живете, де вчаться ваші діти. Уважно слідкуйте за своїми думками і за своїми мріями про автономію. Інакше ми прийдемо за вами і за вашими дітьми.